Бачили, як в іграх про будівництво міст з'являються дороги? Пару кліків і можна їхати. Майже таку ж технологію пропонує одна британська фірма. Достатньо покласти та з'єднати ці мати і дорога готова. Стандартний розмір матів 1,8 на 0,9 метра. Вони витримають вантажівці, крани, трактори, навантажувачі та іншу техніку вагою до 80 тонн, так що за необхідності підійдуть і для стоянок. А самі мати важать по 40 кг. Це один із найпотужніших варіантів, придатних для укладання вручну. Ціна теж непогана. За один мат просять $294. На початку цього липня у західних районах ПАР випав сніг, а червень, за даними ООН, поставив рекорд із глобальної середньої температури за всю історію спостережень. Напевно, все це радує продавців ось таких систем для стелі. Після їхнього монтажу приміщення можна і охолодити, і обігріти. Система підходить для будь-яких будівель, у яких реально поставити натяжну стелю, та пропонує поєднання алюмінієвих теплорозподільних пластин та 5-шарових полімерних трубок 10 на 1,3 мм. Плюс із однієї панелі регулювання реально контролювати до 128 кімнат. Непогане рішення і для офісних центрів, і для лікарень. Цікаве рішення для укладання підлоги. Якщо у майбутньому на приміщення знову чекає ремонт, підлогові покриття рекомендують укладати на ось таку підкладку. Вона виготовлена із ПЕТ, прямо як пластикові пляшки, та зі зворотного боку доповнена клеєвим покриттям. Просто, але ефективно. Підкладка підходить для бетону, гіпсових стяжок, самовирівнюючої підлоги, плитки та іншого. Не вимагає демонтажу поточного покриття, а при її знятті залишки клею легко змиваються водою. Один рулон приблизно на 30 квадратних метрів продають за $652. Вирушаємо до Австралії. Місцеві постачальники будматеріалів свою справу теж знають добре. Наприклад, вони пропонують найкращу в класі арматуру з композитного скловолокна. Вона на чверть легша, вдвічі міцніша сталевої, не проводить струм і не створює перешкод. Ідеальний варіант для лікарень та лабораторій. Діаметр від 6 до 13 мм. Вона стійка до води, солі і навіть лугів. А ще екологічна. Приблизна вартість одного стрижня становить $4. Французькі будівельники цього року дивували публіку будинками із солі та соняшників, але є в них і більш звичні рішення. Наприклад, ось ця система перекриттів. Залізобетонні балки плюс елементи заповнення з пресованої деревини. Рішення просте, ефективне та придатне як для житлових, так і для комерційних будинків. Товщина перекриття варіюється від 160 до 260 мм. Можна організувати прольоти хоч на 8,5 метрів. А порівняно із конкурентами система вдвічі легша. Отже, виручить із реставрацією старих будинків. На черзі гідрошпонка. Вона виручить з гідроізоляцією та герметизацією швів у бетонних конструкціях. Підземні парковки, тунелі, канали, фундаменти будівель – без проблем. Матеріал не втомлюється, як метал або гума, витримує і розширення, і стиснення, а також компенсує зміщення хоч через температуру, хоч при посадці фундаменту. Для зручності гідрошпонка поставляється в бухтах, наприклад, на 25 метрів, а вже на будмайданчику її легко і нарізати, і встановити. Команда з екрану якраз це демонструє. Плюс гідрошпонка не боїться дизельного палива, морської води та кислот, а цінник за метр $5. Час інновацій, які нагадують про конструктор Лего. Власне, один із рекламних роликів так і назвали – «Бетонні Лего». А суть полягає у складанні залізобетонних конструкцій невеликими командами, буквально на 3-5 осіб. Від дорожніх бар'єрів та естакад під трубопроводу до мостів. Виробник береться за найрізноманітніші проекти і вже попрацював з такими гігантами, як BP, INEOS та Shell. Пишуть, що монтаж займає на 60% менше часу. Наприклад, бригада з 5 осіб під час укладання лотків під труби відпрацює 122 погонних метри за день. Економічно, міцно і без проблем з корозією чи погодою. А ціни визначають по запиту.
Оздоблення плитами з натурального каменю – це красиво, але є проблема. Квадратний метр мармуру важить близько 60 кг, і це важко в усіх сенсах, що для стін, що для робітників. Геніально просте рішення з Іспанії – плити бутерброди. Версія SSHDF складається із 4 інгредієнтів: 7-мм натурального каменю, скловолоконного захисного шару, алюмінієвої основи, схожої на бджолині стільники, та захисної плівки також із алюмінію. Максимальний розмір плит – 2,9 на 1,4 метра, а вага на квадратний метр всього 18 кг. Колекції дизайнів не гірше, ніж у модних будинках. Тільки ось за цінами знову ж таки треба дзвонити чи писати на пошту. Чи може команда восьмикласників побудувати будинок? Легко, якщо це модель від американської компанії Intershelter. Її збірні будинки використовують від Кувейту до Антарктиди. Причому і цивільні, і військові. Глемпінги, центри тимчасового розміщення постраждалих від стихії, житло для бездомних. Прості на вигляд будинки готові до ураганів та землетрусів, витримують до 18 кг снігу та служать до 50 років. Площа 14 або 29 квадратних метрів. Вага 213 або 500 кг, а ціна 9 або 13 тисяч доларів. Класика теплоізоляційних робіт – мінеральна вата. Варіант із базальтових волокон витримує нагрівання до 1000 градусів Цельсію, легко монтується і стійкий до грибків із пліснявою. Якщо мова йде про теплоізоляцію будівель, то деякі варіанти при товщині 10 см еквівалентні 200 см силікатної цегли, та із різноманітними трубами буде повний порядок. Мінвата знижує шум і рівень конденсату, а також хімічно інертна. Знайти рулон на 3,5 метри цілком реально за $17. Одна із давніх проблем безпеки у будівельній галузі – труби для стічних вод, які виступають крізь бетонний фундамент. Вони стирчать, заважають роботі і навіть стають причиною нещасних випадків. Легко запрацюватися і спіткнутися. Порятунок – ось такі заглушки. Вони підкажуть, де знаходиться труба, і дозволять уникнути нерівностей. Діаметр – від 40 до 100 мм. Ціна стартує від $10,5 за штуку, а автори оформили патент. Ось таку сполучну систему стіна-стіна та стіна-колона пропонує компанія із Фінляндії. До речі, 2021 рік вона закінчила із доходом $270 мільйонів. Зрозуміло чому? Та ж сполучна система підходить для найрізноманітніших проєктів і схвалена навіть в Німеччині. Конструкція системи дозволяє передати кілька видів навантаження, наприклад, те, що розтягує. При довжині в 1 метр 25 см є два варіанти по висоті – 20 та 50 мм. Спрощує роботу 5 петель і запатентовані дроти. Потрібно побудувати щось типу мосту чи тунелю в режимі на вчора? Ось такі блоки скоротять терміни робіт з місяців до днів, хоча б тому, що не доведеться заливати опалубку. По суті, це ще одна варіація на тему Лего, і блоків тут ціле море, від прямокутних до специфічних під конкретні проекти. Стандартний блок 75 на 37 на 37 см важить 210 кг і навіть зовні нагадує дитячий конструктор завдяки характерним шипам. Плюс є і спеціальна техніка. Наприклад, 3-метрову арку із відео будує вантажівка із системою Zipper. У 2021 році Іспанія оновила зимовий температурний рекорд. У Каталонії зафіксували мінус 34 градуси Цельсію, а цього року країні дісталася нереальна спека. У липні термометри вийшли на плюс 60 градусів Цельсію, та на тепловій карті з'явилася навіть не червона, а чорна зона. Дуже в тему одна з місцевих компаній пропонує систему ізоляції дахів. Узимку вона врятує від холоду, влітку – від спеки. Система збирається з алюмінієвих панелей із жорстким поліуретаном та монтується хоч на черепицю. А порівняно з аналогами тішить найнижчим коефіцієнтом теплопровідності. Попит непоганий. Тільки в Іспанії вже ізолювали більше 40 тисяч квадратних метрів дахів.
Ще один конструктор для великих хлопчиків – плавучі блоки під причали, понтони, будинки на воді та інші подібні проекти. Типовий представник Хавел 250. Він витримує 113 кг при розмірі 122 на 71 см. А якщо мало, є версія 550 на 250 кг із товщиною стінки до 8 мм. Заразом можна купити захисні бампери, сходи, підсвітку та інші аксесуари. Головне пам'ятати, що блоки йдуть по $154 за штуку. У фіналі поглянемо на модульну опалубну систему VarioKit в поєднанні із опалубкою Perry. Цей дует використовували у Швейцарії для будівництва мосту та кільцевої розв'язки. Цифри вражають. Міст завдовжки 240 метрів гармонійно поєднується із розв'язкою 60-метрового діаметру, а окремі елементи важать понад 80 тонн. Так що комбінація VarioKit та Perry прийшлася дуже доречно. По-перше, вона універсальна, оскільки один комплект елементів дозволяє заливати хоч перекриття, хоч колони. По-друге, стикувальні ділянки герметичні, до побачення витікання. А по-третє, є безступінчасте регулювання, що спрощує адаптацію під геометрію прольотів.